Вакцина таки діє. Лікарі переконують, серед пацієнтів стаціонарних відділень медичних закладів, вакцинованих від коронавірусу з діагнозом ковід, практично немає. Якщо такі випадки є, то вони поодинокі, та й люди хворіють у дуже легкій формі. Тому наголошують, вакцинуватися вкрай необхідно для своєї безпеки та безпеки інших людей. Останніми днями в Україні та й на Коломийщині медики фіксують зменшення кількості хворих на коронавірус. Щоправда, люди продовжують хворіти та навіть помирати. З'являються нові штами ковіду, водночас виробники вакцини вже адаптовують їх під ці підвиди. Наразі стверджувати, що вакцини, які є в нашій країні, дієві від усіх штамів, ніхто не береться. Але уберегтися від уже знайомого нам таки допомагають. Ми спостерігаємо, що люди, які здійснили вакцинацію, вони частіше всього не потрапляють в стаціонар. Вони, якщо і захворівають на ковід, переносять його в легкій формі. І серед померлих вакцинованих людей немає. Тому наголошую про те, що вакцинація – це дійсно безпечно і ефективно. Вакцинація захищає від важкого перебігу коронавірусної інфекції. Зменшення кількості хворих на коронавірус медиків тішить, водночас занепокоює і зменшення охочих вакцинуватися, каже Марія Буртик. У нас є кілька пунктів вакцинації, вакцини 4 виробників, навчені медики – усе для зручності людей. Останні дні знизились темпи вакцинації, знизилась кількість бажаючих вакцинуватись. Останні дні ми в основному вакцинуємо людей другою дозою. Це ті люди, які приходили на початку листопада, коли був ажіотаж перед тим, як були обмеження для невакцинованих людей, а бажаючих вакцинуватись першою дозою стає все менше і менше. У нас зараз наявна вся вакцина, яка є в Україні. AstraZeneca, CoronaVac, Comirnaty, Pfizer і Moderna, яку дуже багато хто очікував, але, на жаль, чогось зараз люди від неї відмовляються. Нами провакциновано першою дозою 24 753 особи. Це становить близько 50% від дорослого населення нашої громади. Але, на жаль, другою дозою провакциновано всього 16 869 осіб. Це 35%. Це дуже малі цифри. Цього замало для того, щоб подолати пандемію. І дуже багато людей досі знаходяться в групі ризику, і вони не захищені. Наголошую на тому, що одної дози недостатньо. Тому, якщо ви провакцинувалися раз, не зволікайте, вакцинуйтеся другою дозою, зберігаючи інтервал, який вам рекомендував лікар. Пункти вакцинації працюють щоденно, хоч і можуть зробити щеплення і в будні, і у вихідні. Щоправда, медики до людей мають прохання. Більшість вакцин у нас фасовано в багатодозних флаконах. Це 10 або 6 дозні флакони. І тому, коли людина приходить під кінець зміни і відкритого флакону немає, бригада з вакцинації не може відкрити новий флакон, тому що, використавши одну дозу, ми не можемо 9 пустити в розлив. Тому, будь ласка, приходьте раніше, не самий кінець зміни. Якщо у вас не виходить в будні, ми по четвергам і вівторка ми працюємо до 20-ї години. Або приходьте в вихідні дні. Ми працюємо щоденно. І якщо ви декларант нашого закладу, ви можете через свого сімейного лікаря записатися на вакцинацію і бути провакцинованим в своїй амбулаторії. Також у Коломиї вже почали вакцинувати дітей від 12 років. До слова, жодних обмежень щодо щеплення від коронавірусу дітей немає, каже Марія Буртик. В місті вже провакцинували понад півсотні підлітків. Вакцинацію вони перенесли добре і вже мають захист. Це важливо, певні медики, бо під час останньої хвилі коронавірусу серед хворих було багато дітей.